Небеса прозорі, як глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна, зажурилась квітка, чує сніг вона. Строфи з вірша українського поета Дмитра Павличка про осінь, небеса прозорі. Так осінь для багатьох поетів, письменників, художників – це невичерпне джерело натхнення. Вона насичена різнобарв'ям кольорів, туманним ранком і дощами. Тож, надихнувшись цією золотою порою, запорізькі художники створили виставку, що має назву «Під знаком осені». Її митці презентували у виставковому залі Запорізької організації Національної спілки художників. Це картини, виконані в таких техніках, як живопис, графіка, скульптура та декоративно-ужиткове мистецтво. Осінь – це, мабуть, та пора, яку найбільше полюбляють художники, бо це той час, коли, мабуть, найбільш такі колористичний стан, який відповідає прагненню живописця. На цій виставці 10 моїх творів. Саме тут ми бачимо твори акварельного живопису, і це три роботи з цих 5 акварельних робіт, створені безпосередньо зовсім нещодавно, коли я була на пленері в Польщі. Це натюрморти. Крім цього, є ще роботи олійного живопису. Загалом на виставці представлено 150 творів, 45 авторів. Художник Олександр Жолудь представив 4 роботи, написані цієї осені. Була можливість, поки було тепло, поки листечко було, була можливість попрацювати. Це не весь доробок, але виставив. Такі тут два мотивчика такі з проспекту Металургії, з проспекту Маяковського, там, де знаходиться наша дитяча художня школа. Там такі цікаві дворики. Зараз, поки осінь була, я там зробив пару етюдів. Художник Владислав Баранник на своїх полотнах зобразив краєвиди Запоріжжя та Чернігівщини. Всього на виставці художник представив 5 своїх картин, написаних, за його словами, в класичному стилі, поєднанні реалізму з імпресіонізмом. Тут ви бачите все, що угодно. Ну, в даному випадку тут натюрмортів немає. Тут ви побачите все, що завгодно, але в даному випадку тут натюрмортів немає. Ну, тут від річки, і ви побачите там старі будинки Чернігівщини. Це стара криниця стояла, там бабусі ходили. Ну, вони як починають, постійте, ми їх напишемо. Ні, вони такі всі сором'язливі, але всі дуже культурні, тому тут ви, в принципі, побачите все, що ми бачили. Ті залишки ось цієї живої України, якої ще можна було схопити, передати і написати. Мої роботи присутні тут на виставці. Це така гарбузова тематика, осіння. Дуже полюбляю малювати гарбузи, тому що вони різні по кольору, різні по формі. Тому випробувала таку нову техніку. Можна побачити, це така графічна кава з кольоровими олівцями. Ну і другий натюрмортик, такий більш традиційний живопис. Понастальгувати за золотою порою можна, завітавши до виставкової зали Запорізької організації Національної спілки художників України. Виставка триватиме протягом місяця.